Більшість українців довіряє порадам родичів та друзів стосовно збереження здоров'я. Так відповіли більше 70% респондентів. У той же час до порад сімейних лікарів прислуховуються лише 63% українців. Лікарям швидкої, фармацевтам і медсестрам довіряють трохи більше, але показники так і не перевищили 60%. 43% опитаних при цьому не знають, хто є їхнім сімейним лікарем. Медичне страхування досі не набуло популярності у громадян. Переважна більшість страховки не має. А якщо б навіть і мали, то відвідувати лікаря частіше респонденти б не стали. Більшість українців також зізнається, що лікуватися у 2017-му стало дуже дорого. Лише 1% респондентів зазначили, що ліки в Україні дуже дешеві. Також переважна більшість громадян не в курсі медичних ініціатив уряду. Більш-менш обізнані українці лише в деяких питаннях. 36% в курсі про те, що уряд надає субсидії на медичні послуги внутрішньопереміщеним особам. 43% респондентів чули про введення референтного ціноутворення на лікарські засоби. А трохи більше половини знають про збільшення заробітної платні медиків завдяки запровадженню контрактів між пацієнтом і лікарем. Після ознайомлення із переліком ініціатив уряду, переважна більшість українців їх підтримала. Знімальна група 9 каналу поцікавилась думкою виключно мешканців нашого міста. Майже всі опитані скоріше позитивно оцінюють стан медичних послуг, однак зазначають, що є багато недоліків. Беруть дуже багато взяток. Проста людина не може піти і лікуватися. Дуже дорогі ліки. Благодаря тільки тому, що те дають субсидії, що за субсидію можу заплатити квартиру. Все. А ліки є такі, що вони вся половина, напевно, йде підробки. На даний час я маю алергію. То якщо раніше я покупала ці пігулки, вони були нормальні, то зараз треба дві випити, ті, що повинна один раз випити, і не дає ніякого ефекту. Ну, дуже поверхностно, на самом деле. Хотілося б, звісно, намного краще, щоб було. Тому що все, медицина вроде безплатна, а при этом все равно приходиться платить. Тобто, ну, я вважаю, що нужно її зробити тоді вже платною, но при этом, щоб вона була намного качественнее. Звісно, прихожу, то обращають внимание на мене, як на больную. Ви ж знаєте, які зараз дорогие лекарства. Ну, немножечко ж нам государство там скидки делает. Мы уже не привыкли к красивой сладкой жизни. Мы всю жизнь так вот пашем, платят нам что-то. Но раньше, конечно, легче было, а сейчас вообще. Чергова медична реформа в Україні тільки-но почала свій шлях. Уже має як критиків, так і прихильників. Однак майже всі думки збігаються в одному – зміни у галузі необхідні. Аліна Єлєвтєрова, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.